شكرا تانيا. كمان كتير منيح، بدنا نركز على الحركات وما نستعجل. Ничего не понятно, но очень Да, нужно вообще вот на огласовке вот сосредоточиться побольше. Я, позвольте, буквально одну минуту скажу, что такое огласовки. Дело в том, что в арабском языке пишутся только согласные буквы в тексте, а гласные уже только в детских текстах пишутся в виде огласовок. Это что-то похоже на наше ударение. Вот как у нас ставится для словах ударение в детских книгах, так же и в арабском языке. Поэтому человек, когда читает арабский текст, должен знать грамматику, должен знать значение слова и должен знать, какая там гласная буква. Поэтому в этом вся и сложность. Читать на арабском языке несколько сложнее, чем на русском. Нужно знать и грамматику, и смысл этого слова. Да, точно, Вадим Игоревич. Знаете, еще вот у нас проблема в том, что мы не говорим на фусха. У нас вообще отличается наш литературный язык и наш разговорный. Поэтому бывают сложности у ребят. Спасибо. Так, и у нас, по-моему, еще Мунтаха не читала. Мунтаха? مذكرات الأركش مؤلف ميخائيل نعيمة كما يكون الإنسان تكون الطبيعة من حوله فمن جملت حياته وصفحت أفكاره رأى طبيعة جميلة وصافية ومن قبحت حياته وتشوشت أفكاره رأى الطبيعة قبيحة ومشوشة لذلك فمفتاح الطبيعة ليس في الطبيعة عينيها بل في إنسان نفسه وذلك المفتاح هو المعرفة من شاء أن يعرف الطبيعة فليعرف نفسه أولا ومن شاء أن يكون سيد الطبيعة فليكن سيد نفسه. Спасибо большое. شكرا مونتاها. باقي ممتاز، كثير منيح، بس ما نستعجل، شوي شوي على وقت. سبيشات إنكدا، بروسنا دا Ну, сейчас перейдем к стихам. Послушаем, что у нас со стихами. Мария Гануэ. الشاعر إيليا أبو ماضي اسم القصيدة وطن النجوم وطن النجوم أنا هنا حظك أتذكر من أنا أتذكر من أنا ألمحت في الماضي البعيد فتعا عريرا أزعنا أرعن أرعانا جزلان يمرح في حقولك كالنسيم المتندم المقتني المملوك ملعبه وغير المقتنى يتسلق الأشجار لا يجرا يحس ولا ونا ويعود بالأغصان يبريها سيوفا أو قنا ويخوض في وحل الشتاء متهللا متيمنا متيمنا ولا يتقي شر العيون لا يخاف الألسنة لكم تشتين كي يقول الناس عنه تشتين تشيطن شيطان. Не проходили это стихотворение в школе? Нет, очень честно говоря, сложное стихотворение, поэтому нет. Ну, да, сложно, но такой очень красивый, я просто советую прочитать его потом дома, потому что очень интересно. Ну, молодец. Спасибо. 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 Следующее. Ясмин Мартада. Ясмин.
الشعر إيليا أبو ماضي. اسم القصيدة لست أدري، جئت لا أعلم من أين ولكني أتيت، ولقد أبصرت قدامي طريقا فمشيت، وسأبقى ماشيا ماشيا إن شئت، هذا أم أبيت. كيف جئت؟ كيف أبصرت طريقي؟ لست أدري، أجديد أم قديم أنا في هذا الوجود؟ هل أنا حر طليق أم أسير في قيودي؟ هل أنا قائد نفسي في حياتي أم مقودي؟ أتمنى أنني أدري ولكن لست أدري. شكرا. سمعتيها قبل مرة؟ لا، أول مرة بسمع. الصاحبة الشعر حلوة، هي مغنية موجودة كمان، فيك تسمعيها، موجودة أغنية قديمة كثير حلوة. تاتيانا صحيحنا، مولدت الشاعر أبو القاسم الشابي. اسم القصيدة إرادة الحياة. ذا الشعب يوما أراد الحياة، فلا بد أن يستجيب القدر، ولا بد لليل أن يجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. ومن لم يعانقه شوق الحياة تبخر في جواها واندثر. فويل لمن لم تشقه الحياة من صفعة العدم المنتصر. كذلك قالت لي الكائنات وحدثني روحها المستتر، ودمدمت الريح بين الفجاج وفوق الجبال وتحت الشجر. إذا ما طمحت إلى غاية ركبت المنى ونسيت الحذر، ولم أتجنب وعور شعابي ولا كبة اللهب المستعير. شكرا تانيا. سمعتيها قبل مرة القصيدة؟ لا. لأنها كتير حلوة ومعروفة، في كتير كمان، أتمنى أنك ترجع تراجعيها. بس برافو نرمى على أرشك أشترك أشترك. إي منتخى سيدان. الناس بقلم الشاعر محمود درويش. اسم القصيدة بيروت. تفاحة للبحر نرجسة الرخام، فراشة حجرية بيروت، شكل الروح في المرآة، وصفح المرآة الأولى ورائحة الغمام. بيروت منتبة تعب ومن ذهب، وأندلس وشام فضة زبة، وصايا الأرض في ريش الحمام، وفاة سنبلة تشرد نجمة بيني وبين حبيبتي بيروت. لم أسمع دمي من قبل ينطق باسم عاشقة تنام على دمي وتنام. من مطري على البحر اكتشفنا الاسم، من طعم الخريف وبرتقال القادمين من الجنوب. كأننا أسلافنا نأتي إلى بيروت كي نأتي إلى بيروت. شكرا منتهى. تصور أنت مش سمعتيها قبل هيدي القصيدة؟ لا، بس قريتيها كتير منيح. Ну и наш третий импровизированный раунд книги «Научная литература». И опять начинает Мария. Мария, прошу. Улум ва тарих. Ауалу зикр ль-исм Бейрут ворада билази Бейрута في ألواح تل العمارنة، سماها الفينيقيين بيريت، وهي كلمة فينيقية تعني الأبار.
قيل أنها كانت تدعى بيريتس أو بيروتوس أو بيروه نسبة لآلهة بيروت. عز إله بيروت وصاحبة أدونيس إله جبيل. ماريا كثير منيح قريتي؟ نعم ميرسي. ياسمين حوالي 1050 سنة قبل الميلاد تم استخدام الأبجدية الفينيقية لكتابة الفينيقية. أصبحت واحدة من أكثر أنظمة الكتابة استخداماً وانتشرت من قبل التجار الفينيقيين في جميع أنحاء العالم المتوسطي، حيث تطورت واستوعبت من قبل العديد من الثقافات الأخرى. شكراً ياسمين كتير منيح. تاتيانا. أنشأ الفينيقيون مدناً على الساحل الغربي للبحر المتوسط ما زالت عامرة إلى يومنا هذا، مثل صور وأغاريت وأرواد وصيدا وجبال وغيره. بلغت فينيقيا المدن التابعة لها ذروة مجدها التجاري في القرن الثالث عشر قبل الميلاد، إذ كانت اتصالاتها البحرية تشمل مناطق العالم القديم بأكمله، وبلغت تجارتها درجة عظيمة. شكرا تانيا، كمان منيح قريتي. Ну и завершает наш сегодняшний эксперимент Мунтаха Свейдан. بيروت هي العاصمة السياسية للجمهورية اللبنانية وأكبر مدنه. يتعدى عدد سكانها المليون نسمة بحسب الإحصاءات عام 2007. تقع وسط الخط الساحلي اللبناني شرق البحر الأبيض المتوسط. Ну, на этом можно заканчивать. И я бы все-таки хотел послушать мнение Балкис. Как вам кажется, есть у этого нашего эксперимента будущее? И сможем ли мы провести полноценный чемпионат уже с соревновательными элементами, с жюри и со всем вот этим? Вот как вы считаете? Я считаю, что этот проект очень важен и нужен, потому что я вот когда читали сейчас девчонки, да, у нас проблема вот в Ливане. Акцент идет не на арабский язык, а на иностранные языки. Поэтому это очень важно. А вот как читали литература, вот стихи или классика, читали нормально, но, конечно, научная литература, вот история у нас была сегодня, намного легче им удалось, потому что, наверное, они слушают новостей, они читают в школе география и история. А вот с литературой нужно работать, поэтому я считаю, что такие проекты нужно провести, и это нам очень важно. Вадим Игоревич, а вы как считаете? Я полностью согласен с Балкис Мруя. Да, этот процесс очень увлекательный, и проблема в том, что современная молодежь, особенно в арабском мире, мало читает художественную литературу. Поэтому надеюсь, что благодаря этому проекту они смогут как-то активнее втянуться в процесс чтения и также лучше узнают свой родной язык. Ведь мы уже говорили о том, что есть большая разница между литературным языком и тем языком, на котором общаются люди. Ну вот, чтобы вам было понятно, литературный язык, он близок несколько к церковнославянскому,
А вот такая большая разница, как современный русский язык, пушкинский язык и церковно-славянский. Поэтому такая же большая разница между разговорным языком и литературным языком. Но это важно. Я поэтому думаю, что проект должен пройти в разных школах. Спасибо огромное. Ну что ж, будем готовиться. Мне кажется, у нас все должно получиться, потому что лично мне очень понравилось. Для меня это был очень неожиданный опыт. И, конечно, тут были, по-моему, у нас проблемы со связью небольшие, с трансляцией, но это все решается, это все не так сложно. Но вообще всем огромное спасибо. И огромное спасибо Балкис в первую очередь, потому что она прекрасно комментировала выступление девушек. Ну и, девчонки, вам огромное спасибо. Россотрудничеству в Бейруте огромное спасибо. Желаю всем, Бейруту в первую очередь мира, конечно. Мира, спокойствия и всего хорошего, чтобы все у вас было хорошо. Очень за вас переживаем, очень за вас болеем. Спасибо огромное.